Хочу вам запропонувати ще один пляцок зі старих записників до святкового столу. Поєднання двох смаків – шоколадний з бісквітним – це щось неймовірне. Отже, приступаємо до приготування. Яйця з цукром збити до пухкої маси. До сметани додати 1 столову ложку амонію. Какао-порошок змішуємо із борошном і частинами всипаємо у масу. В кінці додати олію і ретельно перемішати. Тісто розділити на 2 частини і випікати при 180 градусах 25 хвилин. Цукор з білками збити до стійких піків. Додати жовтки, у просіяне борошно додаю розпушувач. Викладаю у форму розміром 25 на 35. М'яке масло збити до білої пухкої маси. Варену, охолоджену манку частинами додавати до масла і добре збити. На коржі викласти крем, попередньо просочивши їх. Змішала воду, лимон і цукор і просочую коржі.
Ось такою смакотою ви можете порадувати своїх близьких та друзів. А на цьому я завершую своє відео. Усім бажаю гарного настрою та Божих благословень!